У Хмельницькій центральній районній лікарні знову є рух. Запрацювали відділення, які до того були зачинені на карантин. Нагадаємо, саме тут померла пацієнтка, яка ж у цьому медзакладі працювала. Після смерті у жінки ПЛР-тест підтвердив коронавірус. Відповідно до рішення ТЕБ-ТНС Хмельницької області, в лікарні було призупинено функціонування відділень акушерства та гінекології, дитячого відділення та інфекційного відділення. Інші відділення лікарні працювали в звичайному режимі, але в умовах карантину. Тобто надавалася ургентна медична допомога, а планові відвідування, плани госпіталізації не відбувались. Одразу після летального випадку Хмельницький лабораторний центр перевірив усіх співробітників інфекційного відділення. В цілому було відібрано 119 ПЛР-тестів. Майже всі ПЛР-тести були проведені. Тим безпосередньо, хто найбільш міг, якби мав найбільшу ймовірність інфікування. На щастя, ці всі ПЛР-тести дали негативний результат. І тому після закінчення інкубаційного періоду, тобто 14 днів, знову ж таки на засіданні обласного штабу ТЕБ-ТНС було прийнято рішення про відновлення функціонування цих відділень, які попередньо були призупинені їхня робота. Зараз лікарня працює в звичайному режимі, але з дотриманням усіх карантинних вимог. Відбувається госпіталізація ургентних пацієнтів, також поступають пацієнтки на пологи, але все ж таки, знову ж таки, як я говорив, в умовах карантину. Тобто планові госпіталізації, планові відвідування пацієнтів в лікарню заборонені. Хоча ця лікарня не входить до переліку тих, які лікують пацієнтів з COVID-19, але при госпіталізації хворих з підозрою на пневмонію або ГРВІ проводять експрес-тест на коронавірус. У разі, якщо пневмонію буде підтверджено, протестують ПЛР-методом. Усім необхідним лікарня, як запевняють, забезпечена.